то ваш коллега пригоняет под полосу, хочет, чтобы я его задавил, понимаете, и все. А я потом тут сидеть, вы будете сидеть у себя в кабинете. Просто на, я буду платить его семье всю жизнь. Все равно я пью кофе горячего, и меня оскорбили, я вам плеснул в лицо. Нормально? Документы, сдать, не давить людину. Кто он такой? На каком основании? На основании он имеет право заявлять авто? Объясните нам. На основании закона Украины про автомобильный транспорт. И все, и все. Такие жилетки у всех есть. Найдіть читаємо, постанову Кабміна, номер 422, ви почитайте. Коли ввели в Україні з'їзди з включеними фарами, сказали по телевізору, кожний день виїхали. Зараз немає ні одного об'явлення по телевізору в новостях. Я вчора дивився, ICTV, TSN, Україна. Ні одного закону немає по Україні, ну, ні по одному каналі не показали того, що може бути... Практично всі перевізники забезпечені журналом перевізник, в якому все повністю, вся інформація, зміни законів, до постанов, висвітлюється. Хорошо, другий вопрос. Як відмічати вашого співробітника і відмічати просто заправщика, який спиняє і хоче просто гроші взяти з нас? От просто, або під'їхати. Якщо тут немає...